На даний момент немає підтвердження того, що Олег Сенцов припинив голодування. Про це заявив постійний представник президента України в Криму Борис Бабін. Він закликав не довіряти російським ЗМІ. Зранку у службі виконання покарань РФ повідомили, що для Сенцова розробили спеціальну дієту виходу з голодування, і він уже приймає їжу. Поки що цю інформацію не підтвердили ані родичі Олега, ані його адвокат Дмитро Дінзе. В офісі української омбудсменки Людмили Денисової нас повідомили, що з цього приводу зараз готують офіційну заяву.